Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже 27 червня. Уже кінець одного місяця літнього. Бджоли розвиваються, але по меду нічого немає в уликах. Ну, раз таке діло, я вирішив, що буду займатися їм. На розвиток достатньо. То одне, то друге зацвітає. І липа впереді, хотілося липи взяти. Ну, от була акація, була кусок гарний, гірчиця біла, але вони не змогли літати. Сьогодні теж. Вчора зовсім нос не показували вони на вулицю. А сьогодні, звісно, то сонце світить, то дощ знову так зненацька нападає, прямо л'є і все при сонці. Ну, я вирішив зробити відводки. Роблю відводки прямо на корпус. Ніяких шукань, нічого. Я зарані роблю одну-дві прививочки, отак збираюся, цей от я вже намітив, цей корпус. Тут матка вже молода, все, міточку поставив. Сьогодні я його забираю і увозю. Тому що я показував, от вдома я робив, вам видно, мабуть, да? Оце відводки. Уже почали, і матка сіє, пройшло там 8 чи 9 днів. Ні, було 12-го вона вийшла. А сіє вона вже дня 3-4. Ну, через 10-11 днів вона почала сіяти. Вже вони почали потроху літати. Але є велика різниця. Кажуть, та яка різниця, там 8-9 днів і повиходять бджоли. Я в один день робив тут і увіз. Частину увіз, а тут тільки два зробив. І що ви думаєте? Там я вже магазини поставив, вже повні корпуси. І в магазин заносять. А тут тільки-тільки починають бджоли літати, льотна бджола тільки з'являється. Матка починає сіяти, і їм хоч не хоч треба вилітати за пилком, за нектаром. Меду, звісно, я їм багато залишаю. І ці от відводки, що роблю, теж багато меду. Я не залишаю їх голі рамки. Повно, як є, отак. Корпус я вам зараз покажу, буду приготував, дивіться, корпуси, сітку, дніще, легко. Оце все приготував, беру один корпус, там решітка стоїть, отак решітка стоїть. Зараз цей знімаю, тут нуклеуси теж буду забирати повний, і цей. Ставлю тільки на дно, сітку зверху і поїхав. Бистро, скоро і добре. Так що йду на розширення пасіки, а далі вам покажу. Нема знову оператора, сам ніколи. Ну, покажу, як я буду знімати, загляну в один, загляну, вони повинні сьогодні або вчора були повиходить матки. Ніхто не роїться, вони через решітку, ніхто не думає там оттягувати маточники, кажуть, та от я решітку поставив, а зверху нічого. От поставлю я їм два, один-два, більше не ставлю, щоб мені добрі матки були. Все, ніяких вони там ні свіщових, не тянуть, нічого. А я їм прививаю от тієї матки, що мені потрібно. Роблю італіянок зараз, тому що мені треба весною старт. Вони стартують дуже добре. Подивимося, як вони перезимують. Ну, всіх зимують, я вважаю, в мене перезимують. Ладно, не буду затримувати відео. Зараз що буде цікаво, я вам покажу, як я формірую, раз-два зробив і все. Я кажу, як це в шестирамниках дуже просто робити, дуже, я вам кажу. Отгородив, це я там
7-8 днів чи 10, може, назад поставив туди маточник. І зараз вже все готове, тільки поставив і увіз. Поставив і увіз. Шестирамники – це дуже добре. Вони швидко… І ставлю другий корпус. От, дивіться, приніс також корпуси з вощиною. Видно вам? З вощиною корпуси ставлю замість того корпуси. І все. На передню. Ну, попробую. Переключився, от показую вам, як є. Отак корпус забираю з пчелою, все як є, з медом. Один корпус. От він, бачите, і знову затягує. Зараз може. Тільки було проблиснуло сонечко. Думаю, швидко зроблю. Вже на одну точку зробив. Жду, коли машиною під'їдуть дівчата мої. Та поїхати відвести на інший точок. І бджоли також, бачите, повискакували. Скажете там, та що там ділить? Вон бачите, скільки бджоли працюють. Я вважаю, що вам видно. Всі працюють. Це от теж відводок сюди привіз. А це от ті от відводки, що тут робив. Начали матки сіяти. От так, що його не ділить? Я її не тривожу, сім'я собі робить, а я за решіткою все зроблю, тільки поміняю цей корпус, от дивіться, тут раз, два, три, чотири, і нуклеусний цей, три, і ще, а тут решітка, бачите, тут решітка, оцей я забираю, і цей забираю, сюди оцей піднімаю вище, на нього ставлю цей корпус вощини і ставлю на нього корпус і решітку, і один знову в мене корпус, виходить, буде на інший відводок. І так до осені далеко, може, і нароблю. Так що, отак будемо працювати. Зараз отак відкриваємо, плівку зняв. Зараз подивимося, ну як ви вважаєте, повні вулики чи ні? Я вважаю, що повні. Зараз підніму, подивлюся, що там, в якому стані матка, і покажу вам. А може ще й не вийшла, тому що сьогодні або завтра. Ну я за цієї погоди, блін. Давайте з вами подивимося, я от підірвав. Пластикова вощина. Дивіться. Ось пупиришок. І ось два і тут. Оце так тянуть вони пластикову вощину. Я вже, мабуть, казав, а може і не казав. Бачите, от вам видно. Критий розпліт, закриті рамки повністю. Дівчатки, не балуйтесь. Рамки такі запропулюсовані. Ну так. Я думаю, що для відводка те, що треба, да? Там решітка. Я вам нічого не обманюю. Все як є. Шестирамник – це такий вулик, бомба. Що хочеш. Мед, відводки. Швидке розмноження, будь ласка. Все, що треба. Зараз далі подивимось. Бачите, поставив дві натуральні вощини. Вони їх відтягнули, як положено, і додають матку, а це залишають же ж для матки. Ну, матки немає. Ну, буде вже молода, тоді вже. Дві відтягнули, а пластикова, ви бачили, одні грамулечки. Не розумію, як вони можуть працювати на рамки на пластиковій. Я оце для порівняння
ставив їх чи 5, чи 6. І ще тільки на одній більш-менш так відтягнули. А натуральних вощин я поставив вже 170. І вже всі, вже деякі по другому разу повиходили пчоли. От і думаєте, як розвиття у них йде. Отак знімаю. Решітка тут. Зараз сюди поставлю. Містами заміню. А цей сюди. На нього одразу ставлю. Все взаємозаміняємо. От така решітка. Бачите, поставив. Сеточка. Хай стоїть. Хоч час-два. Зараз зробив, щоб днище прикручувати. А це степлером бахну два рази і все. І поїхали. Потім на місто приїхав, сітку оцю зняв, лівку поставив, кришку поставив. Кришку я цю ще не цю з кусочки отак утеплив. І от сонця, і от холода. Знімемо, подивимося. Одразу, щоб лишній раз потім не ковиряться біля бджіл. На дві неділі більше заглядувати не буду. Зараз подивимось, що тут, в цьому вулику, під решіткою. Чуть-чуть їм піддати димку, тому що, бачите, затягнуло, ще вітер піднімається. І тут, мабуть, ставив і тут пластикову вощину. І гніздо, і за гніздо. Десь все. Ну, вон тут лежить, а я стамеска. Одразу витягнемо її, подивимось. Відтягнули її. Вон дві неділі пройшло. Така ж біда, бачите. Щось тяжеленьке. Ну, хіба це тяжко? Геморой. Дійсно, один каже, я думаю, чого вони по 40 год рамки тримають. А воно ж, бачите, як вони тянуть. Казалось би, ну що, мішає вам? Ну, тягніть. Дальше, ні. От таку фігню настраюють оці язики. І все. Яка причина? Та причина одна, що хочеться їм, щоб воно було це їхнє, а не інородне. Я дивлюся, отак ставиш вулик. Якщо крайню я так поставив цю рамку, вони її використовують як заставну доску. Ото натягнуть от цих язиків і все. Ладно, зараз одною рукою неудобно. Подивлюся, що тут вулик і розповім. Все, познімав, попакував. Зараз машина під'їде і покидаю, поїду. Так, сімейки осталися. Всі корпуси повні, треба вощину додати, а її крім пластикової нічого немає. Зараз 29-го поїду, візьму. Треба підставляти липи на носу. Може після цих дощів хоч щось піде. Ну несуть вони для розвитку. Все, я не буду затягувати. Так я комплектую і поїду. Зараз інші пороблю. Роботи багато. Все, дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дизлайки, кому подобається. Пишіть, робіть запитання. По шестирамниках, бачите, як легко в шестирамниках все робити. Абсолютно все. Хоч відводки, хоч мед збирати, хоч що. Все, дякую, що дивитесь. Слава Україні!